В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Доброго ранку. 2 мільйони гривень виплатили з державного бюджету дітям, батьки яких ухилялись від сплати аліментів станом на 1 жовтня. Минулого року ця сума становила більше 3 мільйонів. Про це сказав начальник головного управління юстиції в області Євген Когутич. Станом на жовтень цього року у державній виконавчій службі було 11,5 тисяч проваджень щодо примусового стягнення аліментів. Гроші мають отримати понад 13 тисяч дітей. Якщо боржник не сплачує аліменти, то стягувач звертається до органів державної виконавчої служби з заявою про видачу довідки про те, що боржник ухиляється від сплати аліментів. Відповідно, на підставі цієї довідки він звертається до органів соціального захисту, і держава встановлює їм, органи соціального захисту встановлюють їм державну допомогу таким дітям. Підняти зарплати, пенсії та розмір прожиткового мінімуму вимагали 17 жовтня біля Кабінету міністрів учасники мітингу профспілок України. До Києва з'їхалися представники профспілкових організацій з різних регіонів країни. Зі сцени організатори повідомили, що до протесту долучилися близько 20 тисяч людей. Вони чекали прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Акцію почали в парку Шевченка, звідти пішли до Кабінету міністрів. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця і серед країн світу. Підовці до представників профспілок не вийшли. Були серед мітингувальників і понад 200 представників профспілок Закарпаття. Про це сказав завідувач прес-службою Закарпатської облпрофради Сергій Баранчиков. Закарпатська делегація вимагала не відбирати профспілкове майно. Наша вимога і вимога в цій акції, значить, щоб тимчасово призупинити розпорядження Кабінету міністрів України по будинку профспілок як незаконне і прийняте з грубими порушеннями законів було. І, значить, все залежить від Кабміну. Благодійну виставку картин провели в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. На зібрані гроші планують закупити обладнання для спортивно-реабілітаційного центру інвалідів опорно-рухового апарату та учасників АТО. Нагадаю, у 2014 році для зведення центру міська рада Ужгорода виділила стару котельню на вулиці Тихого, 13Б. Щоб його побудувати, необхідно 42 мільйони гривень. За словами голови обласного осередку Української федерації спорту інвалідів Олександра Лизенця, будівельні роботи виконані на 20%. Нам дуже треба спортивне обладнання. Це не стільний теніс, це треба пару ліфтів, лавочку спеціальну треба. Так, і теж треба тренажери спортивні, треба нам закупити. Половину коштів з продажу художники віддадуть на підтримку людей з інвалідністю та учасників АТО. Дуже чудові роботи представлені, а і саме головне, що дуже благоціль. Взагалі на виставці 37 робіт, 30 художників представили, а моя одна робота. Я надала роботу, котра буде зрозуміла загалу, тобто тема близька нашим закарпатцям, тому я сподіваюся, що вона принесе користь. Дивовижно, надзвичайно приємно бачити такі речі, ці картини відомих, невідомих авторів, які несуть собі за мету допомогти людям назбирати кошти для важливого, надзвичайно важливого проєкту побудови реабілітаційного центру тут в нас в Ужгороді. Перед такими людьми хочеться зняти шлях. За перший день експозиції змогли продати одну картину вартістю 2,5 тисячі гривень. Виставка у Музеї народної архітектури та побуту триватиме ще тиждень. Це всі новини на цей час. Далі триває ранковий ефір.